Сегодня у нас в гостях Назар Приходько, блогер, медиааналитик, политический эксперт, фронтовой волонтер и боец революции достоинства. Всем привет! Миновито онлайн. Итак, сегодня у нас снова в гостях друг Миновито онлайн, мой друг Назар Приходько. Привет, я очень рада, наконец, снова встрече и рада поговорить, и рада услышать твое мнение, потому что оно всегда неординарно, всегда честно и всегда, хочется слушать тебя, слышать, и мне бы хотелось, чтобы белорусы тебя слышали. Дякую, мені дуже Чуть громче. Ок. Назар, последние дни, наверное, ты слышал, у нас зачистки происходят страшным образом, и прям и сегодня, и вчера, и последний месяц это просто посадка всех, кто причастен, кто не причастен, кто мимо проходил, любое инакомыслие, все, журналистская среда, среда правозащитников. То есть протестное пространство зачищается до конца, да? Мы не видим, чтобы народ выходил. Мы видим последствия мирных акций. И если кто-то не смотрел нашу программу, мы поставим ссылку. Мы с Назаром в прошлый раз говорили о Майдане, о необходимости, о неверии в мирные протесты, о том, как нация борется за себя и какие цели она себе ставит. Вот у меня к тебе вопрос. Настолько ли все пессимистично? Мы уж совсем почти под Россией. Насколько, на твой взгляд, ФСБ, помимо КГБ лукашенковского, уже проникло в Беларусь? И что готовит, что нас может ждать? Я не прошу тебя оптимистичные сценарии, я честная и реалістична, на твой взгляд. По-перше, якщо дійсно виходити з нашої попередньої розмови, то я залишаюся при тій думці своїй, що треба було тоді минулоріч дотискати. Адже коли б дотиснули, можливо, були б якісь проблеми, там, суспільно-політичні, перебудова країни наново після режиму Лукашенка. Ми ж з цим теж свого часу зіткнулися, коли вигнали Януковича. Були проблеми, була порожня казна. Він же все вивіз зі своїм оточенням. КАМАЗами вивозилися гроші. Просто кралися. Там прийшли 100 тисяч гривень на державному рахунку, про що ми говоримо. Можливо, були б такі проблеми. Я абсолютно переконаний, що білоруський народ впорався без цими проблемами. Врешті починаючи із зовнішніх запозичень, позичили в когось і все інше. І демократичні перетворення підтягнули цивілізований світ на підтримку Білорусі. А оскільки не дотисли, що ж я можу сказати? Мені дуже прикро за таких, як ти, які боролися послідовно, не змінюючи вектор погляду власного. І довелося покинути рідну країну, та й все одно. Такі, як ти, продовжують боротьбу, хай десь, але продовжують. А ті люди, які кричали: ми не хотим, як в Україні. От вам не як в Україні. Вам тепер як в Північній Кореї, з чим я всіх вітаю. Треба було тоді дотискати, і я маю право про це говорити, в принципі. Я не те, що ментор для білоруського народу, ні в якому разі. Просто я маю свій особистий життєвий досвід. Я розумію, що таке, коли вбивають твоїх друзів посеред столиці України. Я знаю це. І я ховав їх, моїх друзів. Давай, может быть, для тех, кто не знает, я скажу, что герой Украины, Белоруссии, Жизневский был твоим другом, и именно Назар был тем человеком, который укладывал в гроб прапор, стяг, так? І шеврон УСО, шеврон організації, до якої ми з ним разом входили. І це дійсно так. І він ж був білорусом, який, до речі, розуміючи, що він живе в Україні, він став на захист України, і він стояв до кінця, до тої кулі, яка прилетіла йому в серце. Понимаєш, що єдиний враг, я думаю. Так, безумовно. У нас був ворог такий, воно може
сказати, такі двоголові. З одного боку, це Росія, яка стояла за режимом Януковича. З іншого боку, це сам режим, який був абсолютно кримінально-клептократичним таким. Тобто держава розкрадалася, держава знищувалися силові структури, збройні сили, знищувалося все те, що нас могло б захистити. Як спеціальний розрахунок, коли в 2014 році почалась війна, нам же фактично не було чим захищатися. І все одно народ впорався. І ще раз акцентую на цьому увагу. Народ впорався, народ забрався, волонтерський рух, добровольчий рух. Відбилися. Відбилися. У нас повністю окупації нема. У нас абсолютно змінився вектор розвитку. Абсолютно у багатьох, починаючи з 2014 року, змінилася свідомість. Навіть у тих, хто в 2014 році там в революцію не вірив. Оці 7,5 років багатьом відкрили очі. Насправді, що відбувається, як відбувається, чому відбувається. І тому, повертаючись до Білорусі, що я можу сказати? Що чекає на Білорусі? Наскільки я знаю, військові навчання Запад-2021, які плануються на території Білорусі, вони ж плануються на вересень. На вересень, на осінь. Але вже почалась переброска військ російських. Це ж абсолютно поганий знак. Навіщо за 2 місяці до перекидати війська? Це фактична легітимізація окупації. От що я думаю. Те, що ФСБ, воно давно в Білорусь проникло по повній програмі, підкреслює ситуація з нашим колишнім політв'язним Кремля Пашею Глібовим, який поїхав там на свідання, в Білорусь. Так, ми пам'ятаємо цю історію всі. І його покинула хто? ФСБ. І вивезла в Росію з території Білорусі, ніби як незалежної суверенної держави. Так вивели, так. Де ФСБ? ФСБ скрізь в Білорусі вже. От взагалі скрізь. Тепер ще, збройні сили, які заходять, російські збройні сили. Тепер ще є, власне, скажімо так, віджим стратегічних активів росіянами у Білорусі. Заводи, фабрики, якісь банки, підприємства, підприємства і так далі. Ползуча анексія, такий собі, аншлюз. Це як аншлюз Австрії. І от якщо Судети можна порівняти з Кримом, то Білорусь з Австрією. Тобто, формально кажучи, він йде шляхом Гітлера. Наступний його крок, і вони про це говорять, вони цього не цураються. Це дійсно розділ України. Що це нагадує? Розділ Польщі, Молотов-Ріббентроп. Тобто, якщо брати, то спочатку Судети, потім Австрія, потім, карти, які вони малюють, що, ця частина, вона, це Україна, а це ні. Фактично, це розділ. Вони планують. І далі, сказати, що далі почнеться щось на кшталт Третьої світової, я не готовий. Якщо просто проводити повні паралелі, що після якраз з розподілу Польщі почалась Друга світова війна, а з розподілу України почнеться третя, я не готовий так сказати. З 2 причин. Перша причина: Україна себе розділити не дасть. Просто не дасть. А друга причина – це у Путіна нема таких, скажімо так, потужностей, як були у Гітлера тоді. І він просто не потягне. У нього ще є куча додаткових війн по всій планеті, де він нас там нет. Сирія, Лівія, Центральна Африканська Республіка, зараз можливий ще другий Афганістан, це буде весело взагалі. І перспективи, в усьому цьому перспективи Білорусі виглядають найменш перспективно, якщо можна сказати таку тавтологію. Адже немає внутрішнього спротиву, на жаль. Він був. Я переконаний, що він був. Можливо, десь ще є, але настільки десь глибоко в підпіллі і бояться навіть слово сказати, що це не можна назвати спротивом. Режиму нельзя давать, мне кажется, все-таки шанс настолько себя мобилизовать. А от вони відігралися тоді, в минулому році, і вони укріпилися. Я скажу так, що ці диктаторські режими, хай на постсовєтському просторі, вони нашу революцію дивилися, а народи, які живуть, не дивилися.
Тобто диктаторські режими дивилися, де Янукович допустив помилку. Путін дивився, Лукашенко дивився, і вони почали закручувати гайки ще тоді, в 2014 році. Вони розуміли, що а звідки ж ця риторика, от, не як в Україні. У Путіна вона взагалі постійна. І там він все давно закрутив, повністю. Лукашенко ж туди ж. Він дивився, де Янукович допустив помилку і теж почав закручувати певним чином гайки. А от народи, ані російські, ані білоруські, таке враження, що не дивилися. Нашу революцію не взяли собі нічого того, що їм могло б допомогти на досвіді нашому. Нічого не взяли. Понимаешь, 27 лет Лукашенко, 26 лет режима, это фактически российское пространство пропагандистское. Так. Поэтому большая часть, она имела российские мозги. Возможно, вот этот период, к сожалению, был прогнозируем такой, потому что белорусы тогда не поставили перед собой, большая часть, я не имею в виду национально-европейски ориентированная, а большая часть не ставила перед собой геополитической задачи отрыва от Российской империи. От в тому та й проблема. Я більше скажу, що лідери опозиції не ставили собі таке Абсолютно завдання. верно. И до сих пор не ставят. І не ставлять, їм довелося трошки змінити риторику, адже та ж сама Тихановська, вона Чайка. в Європі перебуває, і вона вимушена все ж таки давати десь таку риторику, яка корелюється з європейськими країнами. Що типа Крим це Україна, да, і кожен раз так, що типа її зараз розстріляють, от після того, як вона скаже, що Крим це Україна, Так, а не Путин перед. все еще мудрый политик. Да. Тобто, такі речі. І дійсно, парадигма така, на мій погляд. От я нещодавно дивився сюжет з Придністров'я. Теж ад на землі, справа навіть не в цьому. Там питали в молоді, типа, от, де ви бачите своє майбутнє? Да. Ніхто з опитуваних не сказав, що буде далі жити там в Придністров'ї, щось там. І от у мене таке враження, що якщо нічого там раптом кардинально не зміниться в суспільно-політичному полі Білорусі, то в принципі молодь масово повалить, якщо встигне, правда. Якщо повністю не опустять залізну завісу довкола Білорусі, то просто всі звалять. Тобто жаги до якоїсь боротьби нема, а ми не можемо. Не ми не хотімо, а ми можемо. Але і себе в такій Білорусі, сучасна молодь, у якої є там інтернет і так далі, вона не бачить себе. Це ж Білорусь, як би там хто не казав, це ж не, скажімо, не Афганістан, не Таджикистан. Це все ж таки так, це центральна європейська країна, і тут якось так, в який бік не глянь, крім російського. Все ж таки йде якийсь європейський розвиток там. Латвія, Литва, Польща, Україна, вони, молодь це бачить. Конечно. Молодь це бачить і хоче звалити. Але от будувати Європу в Білорусі ніхто не хоче. Майже ніхто не хоче, і не може. Це найголовніша проблема. І зараз ще буде у вас одна проблема, тому що Лукашенко на ній дуже добре заробляє. Це оця переправка так званих біженців до Литви, там, з Афганістана, з Сирії, з усього. За одну голову, яку він намагається переправити, Лукашенко отримує $15 тисяч від росіян. За одного. Нічого себе, я навіть не знала. Будете знати. І глядачі будуть знати. $15 тисяч за одного, за переправку. Вчора Литва почала, споруджувати колючий дріт на кордоні з Білоруссю. Для того, аби не допустити такого напливу, Литва маленька країна, вона не впорається просто банально. Таким не вистачило, дроту. Просто у європейських країн, таких сталих, вони не зберігають колючий дріт для подібних. У них відкриті кордони, Євросоюз, там все, безвіз. А тут треба раптом. У них не вистачило 100 кілометрів. Так Естонія їм подарувала вчора 100 кілометрів. Колючого дроту, пацани, кріпляйтесь. І Литва продовжує намотувати зараз колючий дріт на кордоні з Білоруссю. От до чого воно все йде. І це дійсно жахливо, тому що навіть коли молодь, наприклад, просто побіжить неофіційно оформлювати документи на виїзд, і вони наткнуться на колючий дріт на кордоні з Європою. От до чого Лукашенко довів Білорусь. Відгороджується як від чумного якогось. Это уже происходит. Слушай, даже без колючей этой у нас закрываются посольства. И, в принципе, соответственно, у нас же визовое государство, у нас не могут получить визы. И сейчас бегут через Россию, пытаясь пробежать через Россию в Европу. И в России, естественно, многих ловят. Да. И последних случаев
достаточно. Я тебя хотела спросить по поводу вот этой связки с Россией, статьи Путина о триединстве, его этого эпохального Эпоса. эпоса, говнеца этого эпохального, да, великорусского. Вот мы же знаем, что Путин вряд ли испытал какой-то вдруг приступ писательского желания пописать, да, он делает к чему-то. Мы с тобой говорили на эту тему, мне бы очень хотелось, чтобы все об этом А услышали. я хочу просто сказати про це просто. Дивіться. Про Білорусь він таку статтю не написав. Ну так, но триединство она затрагивает, Про понимаешь? Білорусь він таку статтю не написав. Це дуже важливий аспект, і це дуже сумний аспект Білорусі. Тому що Білорусь він вже бачить. И завдяки в лапках вот таким людям, которые не как в Украине, и вообще там типа надо с Россией продолжать дружить. Тобто йому, Білорусь, типа, вона фігурує, типа, вот в цій конструкції триєдності. Как часть России. Так. А Україна, у мене є дуже простий аргумент на його статтю. Якщо ти пишеш про те, що там росіяни і українці один народ, хоча це взагалі не так, навіть расово етнічно. Хоча це взагалі не так. То чого ж ти, падло, пишеш двома мовами? Чому на сайті Кремля ця стаття опублікована російською і українською, якщо ж один народ, чого двома мовами? З таким же успіхом можна написати, що там, наприклад, там росіяни і поляки один народ. І теж написати російською і польською. Це ж дві різні мови, значить, який один народ? Це перше питання. Друге, а які росіяни зі мною один народ? Чуваш, ілі Хакаси, ілі Ерзя, ілі Мордва? Хто? Покажіть мені один народ. Асимільовані мешканці, які живуть на віджатих у Білорусі і Україні територіях? Оце типа слов'яни. На чому вона штучно, абсолютно штучно створена концепція триєдинства? Я Назар Приходько. Який мені один народ Іван Петров? От просто дайте відповідь на це запитання. Для чего он это делает? Який, от, наприклад, якщо ми говоримо там про Білорусь, є образно, без прив'язки до персоналі, от той самий там старий дядько Шушкевич. Який він мені, от один народ, наприклад. Ну він же Шушкевич, там білорус, все. Я його з цим вітаю. Ну, живе собі білорус. Це все одно, що я зараз скажу, що я і Анджей Дуда, там, це один народ. Це бред. Просто у людини, у нього імперський синдром, який не проходить. Я ж кажу, він казав у 2005 році, що для нього там, на його думку, розвал СССР там, це найбільша геополітична катастрофа ХХ століття. Прикметно, що він не сказав, що розвал Російської імперії це найбільша катастрофа. Вона ж теж в 20 столітті розвалилася. Ні, тому що він вираз в Савку. Він савочний. І він хоче Савок назад. Він в імперії не жив, він не знає, що там було. А в Савки він жив і працював де? Працював КГБ. В органі, який розстрілював, висилав, депортував, саджав. Это ментальность стукача. Так. Моль КГБшна написала статтю. Я не розумію, чому я маю на це серйозно реагувати. Тобто, Вопрос времени. Помнишь, ты говорил по времени, к чему он это делает? Про 2022 год. Це інше питання. Да, я ж кажу, він савочний, він живе в савковій парадигмі. І я теж хочу, щоб глядачі твого шанованого каналу подивилися і подумали на це. Він же, повністю поїхавши на різноманітних датах. 9 травня, там, у нього там. Все до дат прив'язується певний. 22 іюня, і так далі. Наступний рік для нас, Білорусі, Казахстану, про Казахстан я окремо скажу, до таких, для Вірменії, можливо, для Естонії, саме Естонії. Найважчим буде, тому що 30 грудня 1922 року створився Совєтський Союз офіційно. Наступного року буде 100 років його створення, а людина збирає назад Савок і вважає його розпад найбільшою катастрофою. І 22-й рік буде найстрашнішим, його треба буде пережити.
Я більше скажу, у 24-му році буде 100 років смерті Леніна. І в 24-му вибори в Росії. Володя опять йде на вибори 24 рік. Тобто він же мислить оцими дійсно датами, оцими совєтськими парадігмами. Там у людини один з кабінетів в Кремлі повністю відтворено з кабінету Сталіна. У Путіна. Один з кабінетів повністю відтворений кабінет Сталіна. Тобто, ну про що ми говоримо? Де ця людина живе? В якій парадигмі? Казахи це зрозуміло вже, до речі. Як би то дивно не звучало на перший погляд, але вони ж ухвалили зараз оборонну доктрину на наступні 2 роки. 21-22 рік, де чітко прописано захист від потенційної російської агресії. Тому що він же на Селігері Путін, в якому там 2015-му, здається, році сказав, на зустрічі з цією там юнармією, нашими, молодь, що у казахів ніколи не було державності. Він це сказав. Видишь, я про казахов пропустила. І північний то Казахстан, дійсно, він заселявся українцями переважно, тими самими там росіянами, там, тими самими білорусами, ну туди, типа там, ну, ссылки в степі. Да. Абсолютно. До этого типа кочевники, а потом заселялись. Да. І типа от північний Казахстан, він же заселений був, ну, не казахами. Да. Оце все, і Брежнєв вже ж писав про це війну і так далі. Значить, і Казахстан це зрозумів. І вони, я ж кажу, прописали в доктрині потенційну російську агресію Казахстану. У нас то і так, у нас в оборонній доктрині прописано, що у нас головний противник, головний ворог це Російська Федерація. У нас прописано це до кінця війни. Тут раз і Казахстан прописав. У Грузії прописано, що основний геополітичний противник це Росія, бо у них, ну, Південна Осетія, Абхазія окупована. Есть еще государства из бывшего Совкабика, которые абсолютно четко обозначают Россию, Российскую империю врагов. Балтійці, Балтийцы. ми, грузини, і ну, зараз, от зараз десь на межі молдовани, тому що ну, Майя Санду ж вимагає виведення військ з Придністров'я, оцих так званих миротворчих сил. Лавров їй каже, що ні. Ну, але вона вперлася, і сьогодні, от я дивився там фотографії, відео з Придністров'я, почались розкидки листівок, що типа вон російських окупантів в Придністров'ї. Тобто молдавани десь перейшли в контратаку вперше, це не знаю скільки, це майже 30 років. Ну, в наступному році буде 30 років, якщо Придністров'я окуповано. Да. І перейшли в контратаку, тому що перепрошую. Ну, у нас, звісно, там, ну, в Україні є свої там погляди щодо Придністров'я і чи є воно. Ну, але то вже таке. Значить, хай там поки Майя Санду і розбирається, і у неї достатньо непогано виходить, вона виграла парламентські вибори і партію. Абсолютно ми відновлюємо міждержавні відносини з молдаванами, там можна поговорити. Вона запропонувала створити таке об'єднання, неформальне міждержавне коло довіри, куди має вийти Молдова, Україна і Румунія. Ну, в принципі, ну, ми ж не проти. У нас є Люблінський трикутник, Україна, Польща, Литва. Буде коло довіри, нормальний такий регіон, ми виростаємо, ми розуміємо, що ну, Росія дійсно це загроза безпеці в регіоні, не тільки там одній країні, типу України, а в регіоні загалом. От чому я про Естонію казав? У них є цілий повіт, ну, у них не область, у них повіт. Іда Вірума. Він на 90% заселений росіянами. Але в Естонії і Латвії є ж питання про паспортне громадянина. У нас зараз нарешті зареєстрували законопроект про те, що позбавляти українського громадянства тих, хто взяв на окупованих територіях російський паспорт. І я аплодую, тому що ми говорили про це з самого початку війни, а то і раніше, ми взагалі раніше ще говорили. Просто тоді взагалі мало хто щось слухав. І тепер от у нас там, кажуть, від 500 до 700 тисяч мешканців цих там ОРДЛО, які там залишились, які за 7 років не виїхали, а це значить, що ідеологічно людина там живе. 500-700 тисяч взяло російські паспорти. Коли ми деокупуємо ці території, знаєте, паспортний громадянин, як в країнах ЄС і НАТО, ми ж тут копіюємо не Таджикистан, копіюємо країни ЄС і НАТО. Знаєте, паспортний громадянин, а ти не можеш обиратися і бути обраним. Все, валі нахрен, ти зрадив країну, ти взяв російський паспорт, ти зрадник, все. Тобто в Криму там складніше
Але все одно. Але все одно. Мгм. Там треба теж розбиратися. По-перше, там же ж навезено скільки вже за 7 років росіян. Їх просто завезли з Сибірі, там, звідки тільки не завозили. З кримськими татарами складніше, у них немає іншого дому. Те, що вони взяли російські паспорти, просто щоб там жити, щоб їх звідти не викинули. Тут вже окреме питання. Там розберемося. А от по всіх інших, скажімо так, сегментах населення Криму, от будемо розбиратися жорстоко, якщо ухвалимо цей закон, тому що не можна ж так. От, ми деокуповуємо, там, скільки може нас всіх загинути при деокупації території, да, там, і дівчат, і хлопців, і кого завгодно. А я потім, ну ти оступився, на тебе назад паспорточок український. Ні, так не буде. Ну, я не знаю, в якій країні ще поощряють предательство. Тобто, Беларусь. там просто вважається вірністю, коли ти на Лукашенка працюєш. А для мене, наприклад, працювати на такий режим, це дійсно це зрада. Просто. От це все одно, як працювати було на Януковича. Це зрада. Це зрада національних інтересів. У меня к тебе в связи с этим вопрос. У нас, к сожалению, ты, наверное, понимаешь, что там ее оппозиция, да, с речами Путин мудрый политик, не занимает, там, откровенно говорит, не собирается выходить из союзного государства, не ставит перед собой такую задачу и так далее. В Беларуси есть национальные силы, есть европейские силы, которые на сегодняшний день не обладают ни грантами, ни там какой-то такой поддержкой. Не кажется ли тебе, вот что я хочу сказать, несмотря на сегодняшний проигрыш протестов, жизнь продолжается. И бороться за независимость страны, за европейский путь развития нужно. И обратно фарш не перекрутишь. И это наша Родина. Не кажется ли тебе, что Украина все-таки заинтересована, безусловно, не в пророссийской Беларуси, хотя бы с точки зрения охраны собственных границ, интересов и вот этого там пояса, да, противодействия? Не кажется ли тебе, что, возможно, все-таки Украине стоит обратить внимание, оказать поддержку некую именно национальной части белорусов, оппозиции, которая ставит эти геополитические задачи и так далее. Пока мы этого, конечно, не видим, и оппозиция это слаба, многие сидят, и нет средств, не работают на них российские олигархи, понимаешь? Розповім коротеньку історію. Слава тебе, Господи. Но весь вопрос вот. Розповім коротеньку історію спочатку, а потім переведемо зразу в сучасність. При тому з різних боків просто подивимося на це все. В 2000 році національні сили Республіки Білорусь планували протести великі у 2000 році. Після 96-го якраз. В 96-му були там великі. Потім в 2000-му планувалося. І вони звернулися до наших національних сил. Да. Типа, алло, пацаны, можете приехать? Вы умеете, мы не очень. Поможете. Національні сили сказали окей. Перейшли там. Через Чорнобильську зону. Стали табором в лісі, там, вже на території Білорусі. Готуватися треба, там тренування, вишколи і все так. Десь так тиждень. Тобто нормально прокачались, все. Приїхали потім національні сили і сказали, вибачте, але білоруський народ ще не готовий. Я це розумію. Пацани образились і поїхали. Значить, то таке. То було 21 рік тому. Що я думаю робити зараз? Просто у нас у 2000 році теж кучма був. Теж було не дуже так нормально. От зараз би дуже гарно було б, якби саме держава, от наша держава, європейська орієнтована держава з курсом ЄС і НАТО в Конституції прописано, дійсно допомогла національним та проєвропейським силам Білорусі. Для цього хоча б для початку було б непогано на рівні держави нашої створити тут, в Києві, хай в столиці України, так нормально. Створити якісь такі нормальні собі там, образно сказати, такий білоруський хаб. Я образно. Сейчас нам скажут, что там много белорусских домов. Мы сейчас говорим о другом, и я думаю, что наши люди для понимают. того, аби, по-перше, дати при тому дуже солідні на державному рівні, так би мовити. Я все поки називаю так би мовити, тому що я прямо тут в ефірі народжую ідею. Тому
це непідготовлена промова. Потужний, на вседержавному рівні, типу вільного мікрофона. Я маю на увазі, що от якщо виступає якийсь національний лідер там, якоїсь партії, так, чи проєвропейської партії Білорусі, він хоче щось сказати, він хоче дати прес-конференцію, щоб це покривалося на всій території України. Для того, аби почали чути голос Білорусі. Це раз. Це перше. І показували там цих людей. Потому что я, извини, что перебиваю, слышу, у вас пророссийская оппозиция, Тихановская. Не хочешь сказать, нет, есть другая, вы просто их не видите. Ну, звісно, от Они я ж имеют кажу, финансирование, они имеют голос. А треба, щоб почули. Я, звісно, там чув про різні партії, про те, дві абсолютно до них нормально ставлюсь. Там, як Свобода, наприклад, там, Так. Сергій Висоцький, якого я знаю, з яким я їздив на фронт разом. Я показував собі світлину, де ми там разом стоїмо в окопі. Значить, і то чому б не дати людям говорити? Це перше. Друге, всередині виходить цього хабу була б покращена комунікація між цими людьми. Там, ну да, хтось більш проєвропейський, хтось більш пронаціональний. Випрацьовувати стратегію, тактику боротьби. Не так, що по скайпу, там, наприклад, ти дзвониш там з Києва в Варшаву, в Варшаві, там, типа, ой, я зараз ще підключу Вільнюс, зараз поговоримо. Ні. Тут має бути сконцентрований штаб. Такий штаб, щоб Но это еще и средства массовой информации, которые будут просвещать самих белорусов, Да. понимаешь? Так, Акцент, це, который там, сегодня под российской пропагандой и СМИ. Так, так. І там, наприклад, там, ну, Господи Боже, є от у тебе чудовий ютуб канал, чудовий телеграм-канал. Просто треба ж розуміти, що таке медійна політика. На базі от цього вже можна щось починати робити. Безусловно. І якщо держава от зацікавиться наша, то можна розвинути проєкт вже не на рівень проєкту, а на рівень дійсно, знаєш, є там Радіо Свобода, є голос Америки, а це буде образний там голос Білорусі, так? Так. От голос. І де різні люди, там від політики, від мистецтва, від бізнесу, від культури, від освіти, які вимушені були по тим чи іншим, ну хоча причина одна Лукашенка, виїхати, сконцентрувати тут всі зусилля, плюс, вже я так скажу, надати нормальне фінансування на розвиток. Конечно. За наш рахунок, нема питань. Просто тоді, по-перше, ми будемо мати союзників на майбутнє. Тому що я, в принципі, в перемозі українського народу говорочка нормально. Тому що в перемозі українського народу я теж абсолютно переконаний. Та в перемозі білоруського так само. Тому що, знаєте, як кажуть, часи панують, а не царі. Час Лукашенка закінчиться. Ну, тут Просто... вопрос, чтобы не сменили одного гауляйтера на второго. А сегодня что, у нас типа такая... Колю? Ну, типа... Коля, неважно, Бабарика сейчас, ты же понимаешь, Газпром, Да, важно, чтобы... Да, повністю змінився вектор. От як у Да, нас вектор. Да. Геополитический выбор. Да. Понимаешь? И Как когда-то хорошо Айдер сказал, либо ты не можешь сидеть на двух стульях, ты не можешь сидеть с Россией, с Европой, быть белорусом, не можешь, ты должен сделать этот выбор. Ну, пока наши ковыряются в у нас такий був Кучма. парадигме. Кучма намагався грати із тими. Просто Кучма, давайте говорити прямо, він просто розумніший. Вроджено розумніший, ніж Лукашенко. Коли помаранчева революція почалась у 2004 році, він же ж типа Януковича вибив як провладного кандидата в перший раз. А з нашого боку був Ющенко Віктор Андрійович. Але Кучма, тому що він розумний. Він не допустив кровопролиття. Був третій тур, Ющенко переміг, Ющенко президент, до побачення, все. І оскільки Кучма тоді так все намутів, у нас війна почалась аж на 10 років пізніше. У нас при Ющенку війна не почалася. Да, я помню. Тому що там все було отак, дуже обережно, тому що Кучма не дурак. От Янукович дурак, абсолютний дебіл і дегенерат. Так от, власне, що і відбулося? І ворог. Він ворог державності, це абсолютно понятно. Так от Лукашенко, він то ворог державності білоруської, але він дебіл і дегенерат. Він абсолютно залякана людина з шизофренічними замашками, він же шизофренік. Ну, там, да, там диагноз. Він же боїться. Він боїться. І я вам скажу так,
що він дійсно боїться зараз нової хвилі протестів. Тому і закручується дуже сильно гайки. Я не здивуюсь, якщо на 2 місяці раніше він сам росіян покликав російські війська. Тому що він боїться. Он, понимаешь, он в когнитивном диссонансе. Да. Он, с одной стороны, боится, с другой стороны, он боится потерять независимость с точки зрения собственной власти, потерять ее. Потому что не понимает, что будет с ним. Он же боится потерять собственную власть. Он должен быть царем. У меня к тебе такой вопрос. Я хочу задать, он может быть уже последний, но очень важный. Давай. У нас в Беларуси постоянно повторяют, ну понятно, пророссийская пропаганда, у нас Майдан, ты же помнишь, Майдан не нужен, не хотим как в Украине. И сейчас, когда уже переходят открываются глаза у многих на то, что такое Майдан, начинают раскручивать новую мантру. Ну вот был Майдан, а в итоге там выбрали не того, кого хотелось бы. И, ну понимаешь, вот эту всю чушь. И в итоге что? Вот я-то знаю, что я об этом часто пишу, и мне бы хотелось, чтобы ты сказал, что принципиально изменил Майдан для Украины? Вот прям, знаешь так, принципиально. Ну, перше, про що ми вже говорили, він принципіально і назавжди змінив геополітичний вектор. Це раз. 2. Ми можемо обирати не того. В 19-му році, на мій погляд, Україна обрала не того. Навіть ключове слово тут обрала. Вот. Мы хотим, мы выбираем Зеленского. Мы его не хотим. За 10 минут зберемося, короче, не буде Зеленського. Порошенко був. 5 років, молодець. Його не скинули. 5 років пробув. Відбув. Все, не президент. Зараз Зеленський, не дай Бог щось не туди, не буде Зеленський. Будуть дострокові вибори. Виберемо когось, чи то пак того, не того. Воно ж на то і демократичне суспільство. От демократичне суспільство обирає, да? Ну, по-любому ж є там, ну, от вибрали, скажімо, ну, не знаю, де, будуть в Німеччині вибори, да, зараз. І там головні конкуренти, це від зелених і від Меркель, типа, наступник, там, християнські демократи, да, типа, Армін Лашет. І от, наприклад, уявимо собі, що там Лашет виграє, да, там, в 5%. Ну, по-любому ж, от ті, хто за зелених голосували, вони ж будуть незадоволені. Конечно. І будуть орати, вибрали не того. Ну, нічого, Лашет побуде, короче, буде вам тут. От що принципово змінив Майдан. Хочемо, виберемо, коротше, там, не знаю, парламент таких. Не хочемо, не виберемо таких на наступних парламентських виборах. Бачимо, що конкретний депутат щось не те робить, піднімається хвиля, його там виключають там, з фракції, наприклад. Тому Помнишь, що... мы с тобой говорили, что Зеленский уже не может быть до конца. Есть Майдан, на который ты ориентируешься, то есть народная воля, которой ты боишься. Да? Даже в своїх рішеннях. Так це ж і є європейська країна. От, наприклад, там колись, пару років тому в Бельгії там, значить, відмовились трошки підняти ціни на молоко для фермерів, закупівельну ціну. Ну, їм невигідно стало. Там вони просили, тому що там бензин здорожчав, все таке. Вони приїхали в центр Брюсселя, повиливали з тракторів молоко цистернами. Просто сказали, от вам ваше молоко, пейте. І отак от залили центральну площу Брюсселя молоком. Тут же зразу уряд Бельгії приймає такі рішення, піднімає ціну на молоко, щоб фермери могли його нормально, вигідно продавати. Тому що от був собі тракторний молочний Майдан. От собі він був, він собі досяг якоїсь мети. Там, не знаю, у нас там хочуть підняти зараз там податки для малого середнього бізнесу. Йде шалений опір в соцмережах. Але якщо його таки спробують протягнути, збереться вам Майдан малих середніх підприємців. Як ні, фіг ділять. Вони поз'їжджаються з усієї України, тому що вони розуміють, що їх податками можуть задавити, а вони не хочуть, тому що і так після пандемії всім важко. Це є, в принципі, демократичне суспільство. Ми тут, ну як? Нашему пока среднестатистическому человеку не понять, понимаешь, мыслящими царями. Мислячи не тільки навіть царями. Є таке Така оманливе поняття порядок. Дуже багато людей плутає Так. чистий асфальт з кривавою диктатурою. Это так. Ніщо не забороняє в демократичних Нідерландах тримати асфальт чистим. Ніщо не забороняє в демократичних Нідерландах робити медицину і продукти доступними для своїх громадян. Але в них є вибір.
Не бувають дострокові, строкові, які хочеш. А вулиці чистими, як є, так і є. Чому середньостатистичний совок, який живе в Білорусі, думає, що якщо значить, Лукашенка не буде, буде говно на стінах? Я не розумію. А никто не готов пройти промежуточный этап, понимаешь? Хочется, чтобы вот так вот раз кто-то сделал что-то. Держава це я. Вийди біля свого під'їзду і підміті. Это так. Вийди і підміті. У нас в кварталі від мене, значить, забудовник без дозволів, без нічого почав рушити унікальну будівлю. Український постмодернізм, відноситься до стилю український постмодернізм. Весь мій район, я в тому числі, вибігли через 10 хвилин, як тільки він почав рушити. І що? І ми виграли суд. Все, не можна. І, коротше, тепер забудовник має поставити назад так, як було. А так, якби ми сиділи всі по домах на нашому ж районі, а у нас тут рушать під вікнами, і чекали, поки якийсь там добрий дядя з КМДА на це зверне увагу і скаже ай-яй-яй, так і не було вже цієї будівлі. Держава це я. Вийди і зроби. Не виходить у тебе, знайди когось, у кого вийде краще. Потому что ты понимаешь, Ты ж любишь свою держава державу. это я, когда от тебя что-то зависит. А в Украине от человека зависит. А мы пока живем в парадигме, что от нас ни черта не зависит. Понимаешь, и это настолько такая вот привычка так мыслить. Я тебе скажу, ведь это отразилось и на протестах. Обрати внимание. Пусть за нас делает Европа санкциями. Пусть за нас делает то. Пусть за нас... Пусть за нас сделают, У нас но такий мы прошарок не людей сделаем. ще залишився. Що, Вот. типа, всі, до речі, у нас Зеленський такою фігньою страждає. Почему ми не в НАТО? А ти вся спросив, Володя, почему ми не в НАТО? Може, ти мало робиш, як президент України, який відповідає за національну безпеку, оборону і зовнішній вектор? Може, ти мало робиш для вступу до НАТО? От ти вся спроси, а не спрашуй у Вашингтона, там, чому не в НАТО. Оце і є фактично. Візьми і вийди і прибери біля свого під'їзду. Саме зроби свій під'їзд найкраще. Так і тут. Від Зеленського зараз вимагається, щоб він сам щось робив, а не бігав як бідний родич. Типу, а що ж ми? От чому ми і говоримо, що Зеленський совок? Йому Майдан, оцей мовний, який висить над Україною, забороняє бути 100% совком. Його Майдан змусив вивчити українську мову. Його Майдан змусив змінити риторику по війні. У нього що-то я вже не чув про просто перестати стріляти. Що-то не чув про заглянути в глаза Путіну і увидіти них вір. Я що-то цього вже нема. Тому що якщо він ще раз так рот відкриє, то не буде. У нас через одного політв'язня, через Сергія Стерненка, рознесли офіс президента. Хотів би я подивитися. На жаль, не подивився. Щоб в минулому році за того ж Сашу Тарайковського, першого загиблого на протестах, рознесли нафіг президентський палац Лукашенка. Так і должно було бути. Так і должно було бути. Тому що коли у нас вбили Нігаяна, Жизневського, Сєніка, Вербицького, 4 перших, Грушевського не те, що запалала, ми почали давати здачі просто, тому що так треба. Рабство. Тебя бьют, а ты не отвечаешь. Так, Это рабство. Так не можна. Так не можно. Так не можна, і я щиро бажаю, так теж я не хочу затягувати наш ефір. Я минулого разу це бажав і ще раз бажаю. Я бажаю білорусам 2 речей. Перше, це зберегти державу, саме державу, не національну республіку в составі, а незалежну суверенну державу. Зберегти свою ідентичність, вона цікава, вона... Восстановить даже. Так, відновити. От хороше зараз, це правильне слово, відновити. Я думаю, знайдуться люди, які стануть основою для відновлення, які нагадають білорусам, що вони білоруси. Я думаю, таких людей достатньо, і ти от одна серед них. І бажаю білорусам все ж таки згадати, що у кожного з них є 2 руки, 2 ноги, серце і розум. І маючи це, можна змінити світ. І не треба чекати, що хтось прийде, тому що він же ж прийде такий самий. У нього теж 2 руки, 2 ноги. Так що ти чекаєш, роби? От я хочу побажати цього всьому білоруському народу. Дякую, великий. Прошу. Дякую, Назар. Делитесь этим видео, подписывайтесь на нас. Встреча очень трогательная. Спасибо. Дякую. Дякую.